Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чучко. Заступник міністра розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тарас Висоцький та уповноважений президента із земельних питань Роман Лещенко зустрілися із тернополянами в приміщенні департаменту агропромислового розвитку. Вони приїхали, щоб обговорити законопроект про обіг землі. На цю зустріч прийшли майже 300 осіб. Це аграрії області, депутати обласної ради, представники облдержадміністрації та учасники російсько-української війни. Зустріч була у форматі діалогу. Люди висловлювали свою думку про ринок землі. Депутати облради передали заступнику міністра Тарасу Висоцькому звернення до президента, в якому виступили за продовження мораторію на продаж землі до 2025 року. Про це повідомив голова облради Віктор Овчарук. Члени громадської організації «Захисти Україну» прийшли на зустріч із плакатами «Ні продажу української землі». Марія Горбаль, власниця агропідприємства із Чортківського району, теж взяла участь у зустрічі. На сьогоднішній день аграрії Тернопільщини звернулися до президента, звернулися до Верховної Ради, до всіх наших депутатів, що не на часі продаж землі. Не на часі продаж землі через те, що л'ється війна на Сході. Діти, які народились на Сході, не знають слова «мир», але вміють добре, знають, що треба виключати світло, коли йде війна. Коли сьогодні децентралізація – це умовна річ, тому що громади сьогодні, вони не мають ніяких прав. Вони мають тільки обов'язки і мають мізерні податки. 76% громад взагалі в Україні, вони просто в перспективному плані. Сьогодні Держгеокадастр має купу білих плям. Сьогодні кредити для аграрії під 20%, а на другий рік, говорять, фінансування взагалі не буде на відшкодування відсотків. Заступник міністра розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства Тарас Висоцький розповів, що сьогоднішня зустріч – частина програми «Діалоги про Україну». Результати зустрічі та наступні кроки щодо законопроекту він прокоментував так. Мета була одна – висловити позицію, почути думку, обговорити. Дискусія не завершена. Мета щодо старту дискусії з Тернопільщиною виконана, але вона точно не завершена. Не було можливостей, ще багато питань треба дискутувати в майбутньому. Хто первинну мету старту дискусію досягнули, зафіксували зв'язок, будемо продовжувати діалог. Ми побачили позицію, ми зафіксували. Ми зараз хочемо на кожне з питань, бо сьогодні фізично не встигли, надати нашу думку, ознайомитися Тернопільщина з нею. Якщо погодиться, тоді рухаємося далі. Якщо будуть коментарі, то поки що треба дискутувати. Опозиції різні. Сьогодні на черговій сесії Тернопільської міської ради депутати внесли зміни до бюджету Тернополя на 2019 рік. Як повідомила керівниця прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич, додаткові кошти направили на утримання закладів освіти, охорони здоров'я і житлово-комунального господарства. Також усі депутати сьогодні проголосували за те, щоб розглянути їхнє звернення до президента. У ньому вони виступатимуть проти формули Штайнмаєра. Пропозицію вніс Віктор Шумада, представник партії «Солідарність». Депутатів висловилися за те, щоб розглянути проект про санкції щодо фізичних і юридичних осіб в Тернополі, які співпрацюють із країною-агресором. Пропозицію щодо припинення роботи Сбербанку в Тернополі вніс позафракційний депутат Тарас Білан. З його словами, вперше його пропозицію зареєстрували 22 листопада 2018 року. Мій проект говорить дуже просту річ. Якщо ти торгуєш з москалями і віддаєш приміщення в центрі міста Тернополя, ти не маєш права отримати будь-які замовлення з Тернопільської міської ради. Будь-яка громада може собі це дозволити зробити. Незважаючи на це, на попередній сесії я вийшов на трибуну, показав, що всі документи готові, що все є. Незважаючи на це, секретар Тернопільської міської ради на цю сесію знову не включив його до порядку денного сесії. Тарас Богданович дійсно його неодноразово піднімає, але і ми підтримуємо це, і я голосував сьогодні за це питання. Суспільство не помітило, як суд київський розблокував і зняв санкції Сбербанку з 100% пакету акцій Сбербанку Росії. Те, що сьогодні озвучує депутат місцевої ради Білан, це просто для відвернення уваги, для критики, для створення якихось хвиль, але ці звернення, вони реально ніяк не вплинули на ситуацію. Тому по питанню, яке він порушував, є така ініціатива, і ми її допрацюємо. Ми звернемося до керівництва держави, уряду, щоб все-таки це питання зняття санкцій стосовно Сбербанку переглянути, можливо.
Депутати Тернопільської міськради не проголосували за проект про звільнення із посади секретаря міськради Віктора Шумади. 23 з 38 депутатів були проти. Пропозицію вніс депутат Тарас Білан. Усього сьогодні у порядку денному 39-ї сесії понад 230 питань, повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. Сьогодні стартувало голосування за 67 проєктів громадського бюджету 2020. Станом на 12-ту годину 25 людей проголосували у Тернопільському центрі надання адміністративних послуг на Острозького, 6. Ще 1000 людей через сайт міської ради, розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Громадський бюджет – це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради, це побудова спортивних майданчиків, благоустрою території міста та інші. За її словами, голосування триватиме впродовж 15 днів. Цьогоріч Тернопільська міська рада виділила з бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. Голосування буде відбуватися до 8 листопада включно. Голосувати тернополяни можуть трьома шляхами. Перше – це через портал «Тернопіль-бюджет.ЕДЕМ.ІН.ЮА», тобто портал громадського бюджету. Друге – з паспортом в Центрі надання адміністративних послуг. І третє – можна через термінал Приватбанку, з карткою Приватбанку можна проголосувати за проекти громадського бюджету. Хочу зазначити, що право на голосування мають лише мешканці, жителі Тернопільської міської громади, які зареєстровані в місті Тернополі або в селах, які приєднані до Тернопільської громади віком від 16 років. Серед великих проєктів буде 6 великих проєктів і орієнтовно 12 малих проєктів. Сума великих проєктів – це до 1 450 000, а малих – до 300 тисяч гривень. Проєкти на громадський бюджет 2020 подавали із 1 по 30 вересня. Цього року їх 92. 16 жовтня 13 членів номінаційного комітету допустили до голосування 67 проєктів, 33 малих і 34 великих. Громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. Торік подали 100 проєктів, проголосували 15 тисяч осіб, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Сьогодні в Тернополі четверо волонтерів благодійного фонду «Карітас» і четверо дітей-учасників проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» розмальовуватимуть другу частину сходів навпроти причалу на Тернопільському ставі. На них буде напис «Життя як піаніно» з чорними і білими смугами, але живучи, не можна забувати, що чорні клавіші теж створюють музику. Про це розповіла соціальна педагогиня фонду Аліна Муд. За її словами, на цей проєкт витратили близько 3000 гривень – це кошти благодійників. Плануємо вже завершити даний проєкт, або ж це буде таким, напевно, що завершальним моментом, можливо, це і затягнеться на пару днів. Ці нижні сходи, які зараз вони просто білі, на них будуть цитати. Варіанти цитатів вибрали самі діти, тобто їх було більше 10, але шляхом голосування в Вайбері ми дійшли згоди, що залишили 2. Один з них – це були слова з пісні Скрябіна. І інша також хороша така цитата, яка, що стосується музики. Ну, тобто ми, там було безліч варіантів і про милосердя, і ще інші, але ну, на нашу думку, на думку дітей, ці слова будуть обов'язково пасувати до сходів піаніно. За словами Аліни Муц, верхню частину сходів розмальовували у вигляді клавіш піаніно 17 жовтня. Як це було, дивіться далі. Віка! Малюємо їх у вигляді клавіш фортепіано. Це обрали такий малюнок, тому що його буде легше поновлювати, якщо він втратить свої якісь кольорові. Тоді можна буде легше поновити їх. І дуже гарно підходить під так, назву цю «I love Тернопіль», такий кольоровий гамі. Гарно буде дивитися. Кажу ще раз, хто хоче покрупно було б, знаєте, що було б ще, я собі тепер думаю, можна було просто самі трафарети з чорними листками. Волонтери проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» з 2019 року проводять майстер-класи та гуртки, організовують для підлітків відпочинок, розповіла соціальна педагогиня Тернопільського благодійного фонду «Карітас» Аліна Муц.
І оці хвилини на біатлонній базі в Підгородньому. Чемпіон світу із біатлону в гонці переслідувані серед чоловіків Дмитро Підручний проводить майстер-клас для школярів. Про це повідомила директор міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. За її словами, уроки з чемпіоном триватиме до 14-ї години. Участь у ньому беруть 15 школярів 5-6 класів. Дмитру Підручному 28 років, народився в Острові Тернопільського району. В 11 років розпочав займатися біатлоном. Сьогодні капітан чоловічої збірної України з біатлону, чемпіон світу зимової універсіади, призер чемпіонатів Європи з біатлону, учасник та призер етапів Кубка світу з біатлону, учасник зимових Олімпійських ігор 2014 і 2018 років. 10 березня 2019-го став першим українцем, чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши в гонці переслідування. Такі новини на цю мить. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього більше інформації про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці або ж на нашому сайті. Залишайтеся із Суспільним.